пропоную поімпровізувати. Давайте. Є заготовлення ситуації. Декілька. І якби ми будемо розігрувати, ну, я, Іра, можливо, Іра може бути касиршою, там, наприклад, якоюсь, а ми можемо стояти в черзі. Ну, насправді, в нас є три ситуації, і ви можете вибрати, щоб це було все чесно, прозоро. Ми одну вибираємо? Так. Ну, а потім ще одну, якщо нам сподобається. Я? Я думав. Ти хотів? Я думав, ні, як ви в театрі зробити. Ми так, так, так. Хто якого грає? Ми в театрі, ми так, Ну, давайте. Ну що, давай. А, ви вибрали. Ну, гаразд. Пустите. Зачитаємо, що в нас тут за питання. Що, дамо пана карту? Так. Бібліотека. Дівчина наполегливо готується до екзамену в бібліотеці. Хлопець намагається витягнути її на побачення. Знайомство. Ну, так. Нам потрібен час на підготовку? Чи... А хто працює? Я буду брати. Ти? Паша може більше рухати. Паша з Ірою? Ну, ми з Ніною. А, я дівчина, яка не піддається на побачення, так? Так. Да. Добре. Паша, давай. Покажи в нас. А ти хлопець. Так, прямо одразу, не роздумуючи, так, да, одразу. Готуючись, так. Да. Тут важливо не думати довго, а перше, що приходить в голову, одразу спробувати зробити. Ну, стали, бібліотеку зробили і поїхали. Добре, давай стільчик візьму. Он? Ну, якби. Це я в бібліотеці. Тут імпровізований стіл, якби, а я заходжу, виходжу з туалету. А я можу бути бібліотекою. Хай буде так. Прям, ну, не знаю, що мені робити. Будь-які незрозумілі ситуації лягають, як на стіл суші. І смійся, просто смійся. Ну, коротше. Пізніше. Як знайомитись з дівчатами? А, я вивчаюсь. А ви не скажете, як прийти в бібліотеку? Обійдіть навколо мене, ви в бібліотеці. А, це вже в бібліотеці потрібно? Угу. Класно. Я шукаю просто книжку і не можу знайти. Ну, насправді, я ще не оприділився, яку я хочу книжку прочитати. І я думаю, може, ви мені допоможете з цим. А як вас звати? Маруся. Маруся. А мене Орис. Дуже приємно. Але в мене немає зараз часу. А що ви читаєте? Якщо можна вас поцікавитись, що... Тараса Григоровича Шевченка. Вірші чи... Картини розглядаю. Картини розглядаю. Цікаво. Ну, прям пікап мастер. Книжку брати будеш? А ви з мамою в бібліотеку ходите, так? Вже мамою назвали. Слухай, я тобі можу сестрою бути, маму назвати. Вам зять не треба? Мені? А ви не її мама? А я похожа на чиюсь маму. Зіпсувала мені всю імпровізацію. Мені здається, що, молодий юначе, мені здається, вам з цією дівчиною буде краще сходити в кафе, ніж зі мною. Просто ви мені сподобалися, і я хотів би з вами. Завтра о 8:00. Я буду чекати вас там з Тарасом Шевченком. Що значить, як 50 оттінків сірого взяти, то до бібліотеки ще будуть. Як не лізьте, мамо! Дайте хоч тут, я сам! Так це ваша мама! Я думаю... Ні, класно, молодці.